вітання усім, хто зараз з нами. Ви дивитесь Вісті ТТБ. Далі коротко про головні події. На Тернопільщині цьогоріч побільшало вакансій для пошуковців роботи. Проте рівень безробіття зріс. На Тернопільщині планують позбутися інтернатної форми виховання дітей. Виставку-конкурс «Замість ялинки – зимовий букет» відкрили в обласному центрі еколого-натуралістичної творчості. На Тернопільщині цьогоріч побільшало вакансій для пошуковців роботи. Проте рівень безробіття зріс. Ба більше, деякі роботодавці тривалий час не можуть знайти кваліфікованих працівників. Причини дивимось у наступному сюжеті. 6600 роботодавців Тернопільщини цьогоріч запропонували вакансії, а це на 13% більше, ніж у відповідний період минулого року. Вони заявили про потребу понад 37 тисяч працівників. Проте громадяни, які не працевлаштовані, не меншає. Навпаки, рівень безробіття цьогоріч на Тернопільщині порівняно з минулим роком зріс на 1%. Фахівці обласної служби зайнятості пояснюють, найперша проблема в тому, що вакансій, для яких потрібно працівників з вищою освітою, на усіх не вистачає. А половина жителів Тернопільщини, які звертаються за пошуком роботи, мають вищу освіту та не бажають перекваліфіковуватися та обирати робітничі професії. Ще критичніша ситуація у Тернопільському районі, де пошуковців роботи з одною і більше вищими освітами – 85%. На сьогоднішній день, якщо говорити про вакансії з вищою освітою і потреба, то в основному це вакансії, пов'язані з виробництвом, маючи на увазі тих товарів, які виробляються в місті Тернополь, і вакансії, пов'язані з реалізацією тих товарів, зокрема менеджерів. У нас регулярно вакансії в центрі зайнятості є незадоволені, значить незаповнені на сьогоднішній день. Тобто є ким заповнювати, звичайно, ми заповнюємо, але вони постійно є. На одну робітничу вакансію навіть не припадає однієї людини, а на одну вакансію, значить, людини з вищою освітою припадає 4-5 чоловік. З проблемою браку вакансій для людей із вищою освітою стикнулася Марія Шумило. Дівчина прийшла до обласного центру зайнятості, щоб працевлаштуватися учителем англійської мови. Проте наразі робочого місця їй не запропонували. У мене вища освіта. Я закінчила Тернопільський педагогічний університет. Я шукаю роботу вчителя англійської мови. Мабуть, десь 1005. Я думаю, це була б хороша заробітна плата. Зараз немає, на жаль, вакансії, але, я думаю, десь з'являться. А чи ви б погодилися, наприклад, перекваліфікуватися на якусь іншу професію, наприклад, робітничу, і працювати не вчителем, а, скажімо, в якійсь робітничій професії, але добре оплачують? Ну, я би, скоріше, погодилася працювати, наприклад, просто вчителем чогось, якогось іншого предмету або... Але все одно на вищу освіту, так? Ну, так, звичайно. Також серед причин росту рівня безробіття та проблематичності заповнення вакансій є невисокий рівень зарплат, які пропонують роботодавці, а також те, що люди рідше виявляють бажання розпочати власний бізнес і масово виїжджають на заробітки за кордон. 56% – це вакансії з мінімальною заробітною платою. Ну і звичайно, що людина, яка шукає роботу, вона в першу чергу дивиться, що пропонує роботодавець, наскільки це є приємливо для неї і цікаво. Допомога по безробіттю одноразово для організації підприємницької діяльності отримала 28 осіб. Це не є багато. Попередні роки було дещо більше, але в зв'язку з тим, що з початку року змінилося чинне законодавство, і людина, яка відкрила власну справу, вона повинна платити податок якби з мінімальної заробітної плати. І тому вже, ну, так люди, мабуть, більш виважено підходять до цього питання. У службі зайнятості області розповідають, що безробітні часто не погоджуються не лише на мінімальну зарплату, а й на робітничі професії з заробітком, наприклад, 10 тисяч гривень. Тому підібрати людям роботу буває непросто. Зокрема, у комунальному підприємстві «Тернопільелектротранс» уже більше року шукають 38 водіїв тролейбусів і 35 кондукторів. Обіцяють зарплати в середньому водіям 9, а кондукторам 6 тисяч гривень. Однак більшість цих робочих місць досі вільні. На даний час у нас на підприємстві працює 87 водіїв. Згідно штатного розкладу, необхідно 125 водіїв. З 87 водіїв пенсійного віку у нас 32 водія. На протязі року ми вже оголошуємо набір на навчання, щоб розпочати групу. Зараз, на даний час, є 12 чоловік. На сьогодні роботодавці через службу зайнятості області пропонують понад 2000 вакансій, тоді як безробітних на обліку в центрах зайнятості Тернопільщини – близько 8000. Найчастіше потребують продавців, водіїв, підсобних робітників, кухарів, електромонтерів з ремонту та обслуговування електроустаткування, офіціантів, вантажників та операторів котелень. Ірина Терлюк, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ.
Жінки Тернопільщини не поспішають йти в політику. Очільники партій часто не бажають висувати їх на керівні посади чи у депутати. А виборці здебільшого перевагу надають кандидатам-чоловікам. Такі результати гендерного моніторингу місцевих виборів, які відбулися цього року. Детальніше у сюжеті. Під час моніторингу місцевих виборів на Тернопільщині предметом дослідження були три об'єднаних територіальних громади – Ланівецька, Зборівська і Хоростківська, а також Сарончуківська сільська об'єднана громада. Кандидатами у депутати там були 824 осіб, з них 238 – жінок. Це 29% від загальної кількості. 19 жінок за результатами голосування стали депутатами. Найменше їх пройшло до Лановецької міської ради – двоє. До Хоростківської – 9 і 8 до Зборівської міської ради. На посади міських голів претендували лише двоє жінок. Жодна з них не перемогла. Кількість жінок в залежності від рівня ради, ОТГ в тому числі, оскільки в нас же ж ОТГ є сільські, селищні і міські. Міські навколо великих громад, наприклад, якщо це в нас в Тернопільській області Ланівецька громада, це велика громада. Тенденція спостерігається, що чоловіки менше висувають жінок, і та сама тенденція зберігається, що менше жінок обирається. Тобто висновок наступний, там, де більше грошей, де більше ресурсів, тим більша конкуренція чоловіків і жінок за місця, за ці депутатські мандати. Представники деяких партій стверджують, що жінок у політиці мало, тому що вони самі рідко виявляють бажання займатися цією справою. На початку передвиборчої кампанії дуже важко нам було ж знаходити жінок і їх переконувати в тому, що це потрібно нам, їй, країні, селу, місту. Це дуже важко було. Депутат обласної ради Олександр Башта вважає, що виборець не керується тим, є кандидат чоловіком чи жінкою. Політик запевняє, справа у довірі до кандидата і в оцінці його можливостей. Тут більше всього входить про те, що хто як більше сам активно займається, і при тому, який він авторитет має. В політиці, в принципі, такого поняття чоловік-жінка, ну, по ідеї, не має бути. Є той, хто несе свій світогляд на розвиток суспільства. Жінка, чоловік. У жінки просто більш такий лагідний, демократичний поступ взагалі по життю. А чоловік, ну, він воїн, так він історично склався. Чоловіки-політики Тернопільщини, з якими нам вдалося поспілкуватися, стверджують, що їх колеги-жінки усі сильні особистості і за якістю роботи їм нічим не поступаються. Ірина Терлюк, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ. До 31 грудня триває місячник забезпечення прав осіб з інвалідністю. Зокрема, працівники патрульної поліції Тернополя стежать за дотриманням правил паркування транспортних засобів у спеціально відведених місцях для осіб з обмеженими можливостями. Тему продовжує Анжела Шова. Ось такий знак вказує, це спеціально відведене місце для автотранспорту людей з інвалідністю. Але часто горе-водії нехтують правилами цивілізованого паркування. Тернопіль перенасичений автотранспортом, тому такі випадки трапляються доволі часто. З порушниками борються не лише поліцейські, а й просто небайдужі тернополяни. Відновити повагу до прав водіїв з обмеженими фізичними можливостями мають нові штрафи. Нині їх сума коливається в межах від 1200 до 1700 гривень. До речі, є ще одна проблема. Не завжди власники парковок облаштовують місце для автотранспорту громадян з інвалідністю належним чином. Проводиться роз'яснена робота серед посадових осіб, які отримують спеціальні майданчики для паркування, щоб вони облаштовували дані майданчики відповідними дорожніми знаками, також розміткою. Ну, в зв'язку з тим, що, скажімо, ну, погодні умови зараз не сприяють для нанесення розмітки, проте, звичайно, знак має перевагу над розміткою, і вони повинні облаштовувати знаком, щоб водій з інвалідністю або водій, який перевозить інваліда, бачив, де він може зупинитися. Відсутність культури, європейської свідомості, поваги до людей з інвалідністю – одна з головних причин, кажуть тернополяни, яка підштовхує деяких водіїв на порушення правил паркування. Таких людей би, напевно, мали штрафувати в першу чергу, звертати на це увагу, а вони це звертають. Або люди такі, яким дозволяється все це, і вони просто цього не бояться, що ну, стою, що мені буде. Це в першу чергу низький рівень культури саме цих водіїв, які ставлять автомобілі.
які не поважають. Вони ж не розуміють, що, можливо, колись вони такі самі будуть. Можуть стати також інвалідом. Чи, життя таке, всяке буває. Інтелект слабенький. От чому вони роблять. Помаж немає, деньги є, мені треба. Що з ними робити? Штрафувати. Так, справді такі випадки бувають, напевно, через те, що просто люди не виховані. Я думаю, що потрібно, напевно, штраф давати таким людям. Володимир Качановський, заступник голови служби спілкування між людьми з обмеженими можливостями Тернополя, розповідає, нерідко власники, зокрема, дорогих іномарок, ще й ображають громадян з інвалідністю, а також тих, хто робить їм зауваження. А буває, просто неправомірно використовують, наприклад, знак «водій з інвалідністю» на своїй машині. Я завжди багато разів стикався з тою ситуацією, що на таких стоянках паркуються люди здорові. Я розумію, що це, мабуть, нестача якоїсь європейської цивілізованої думки. Але я так думаю, що з часом це пройде, і люди не будуть нехтувати інвалідами і не будуть ставати на халяву на їхню зупинку. Анжела Шова, Василь Панчук, Вісті ТТБ. На Тернопільщині планують позбутися інтернатної форми виховання дітей. Сироти й діти, позбавлені батьківського піклування, виростатимуть у прийомних сім'ях і будинках родинного типу. Цю ідею реалізовуватимуть в регіоні поступово. Вже у наступному році в області має запрацювати два нових будинки сімейного типу. До них перейдуть хлопчики та дівчатка з інтернатів. Людмила Пучкалець продовжує. Мрія про повноцінну сім'ю для 164 вихованців Бережанської школи-інтернату залишається недосяжною. У багатьох сиріт слово «родина» асоціюється з постійними сварками, побоями, розпиванням алкогольних напоїв. 14-річна Настя переїхала до Бережанської школи-інтернату разом зі своїми 4 братиками і 2 сестричками. Дівчинка вже по-дорослому ставиться до життя, усвідомлюючи свою відповідальність за найрідніших. Мама не доглядала за нами і не виконав своїх обов'язків, нас забрали. 12-річний Саша тільки цього року отримав статус дитини-сироти, завдяки якому хлопчик на повноцінному державному забезпеченні. На перший погляд дитина має все необхідне – їжу, одяг, книжки, технічні засоби. Не вистачає лише батьківської любові і турботи. Саме тому він попросив вихователів влаштувати його на свята у родину. Я захотів до сім'ї, бо мені тут якось не трохи, не настільки затишно, як вдома. А вдома там є хто може бути, трохи допомогти, любов є. Для багатьох сиріт школа-інтернат стала домом. Тут в одній спальні проживає до 10 діток. Проте хлопці та дівчата настільки звикли до цього закладу, що не можуть уявити свого життя поза ним. Для мене це вже як дім, тут час проводиться з насолодою, тут так добре дуже. Вже як сім'я, директор як тато, вихователька мама, і багато дітей весело, не скучаємо. Кожна дитина має виховуватися у родині, констатує уповноважений президент України з прав дитини Микола Кулеба. Для створення прийомних сімей і будинків родинного типу передбачені гроші з державного бюджету. Тернопільщина цього року отримала майже 4 мільйони гривень. За ці гроші облаштовують 2 нових будинки сімейного типу у Бережанському і Козівському районах. Заклади відкриють у 2018 році. Чому на такий крок держава пішла? Бо в сімейних формах дитина найкраще розвивається. Вона в сімейних формах, от будинки сімейного типу, в прийомних сім'ях, вона черпає той приклад, а як має бути побудована сім'я, які мають бути відносини батьків між батьками, які мають відносини бути між батьками і дітьми. Тобто це така якби хороша моделі формується, як вони мають будувати своє майбутнє життя. Коли ми говоримо інтернатний заклад, навіть попри те, що створені хороші умови, хороші вихователі, але вони туди приходять на роботу і йдуть додому. А батьки з дітьми дитячого будинку перебувають постійно. Наразі на Тернопільщині працює 9 будинків сімейного типу. Створено 123 прийомні сім'ї. Проте кількість сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, також збільшується, розповідає директор Бережанської обласної комунальної школи-інтернату Михайло Старко. Трапляються випадки, коли діти з прийомних родин повертаються назад до інтернатів.
У нас є випадки, коли діти повертаються з прийомних сімей, коли умови перебування тих дітей в прийомних сім'ях не завжди відповідають інтересам дітей. От, низький контроль за перебуванням тих дітей. От, я розумію прекрасно, що є 3,5 тисячі в місяць дати державі, а що більше 20 тисяч в місяць оплатити вартість перебування цієї дитини в навчальному закладі. Це є дуже велика різниця. Процедура створення прийомної сім'ї нині спрощена. Для цього необхідне лише спільне бажання батьків і дитини. Проте, зважившись на цей крок, родина мусить бути готовою до всіх труднощів, які виникатимуть. У нас зовсім друга сім'я зробилася. Так, чоловік ходив на роботу, я ходила. Нас жили, але діти зовсім сім'я друга. Проблема сирітства залишається на відповідальності суспільства. Її вирішення залежить не лише від економічної стабільності країни, а й від моральності її громадян. Людмила Путькалець, Андрій Бодак, Вісті ТТБ. Хлібні вироби і солодощі з черв'яками – доволі поширене явище в магазинах Тернопільщини, зазначають працівники Держпродспоживслужби. Однак через мораторій на перевірки інспектувати магазини без заяви від покупця не мають права. Подробиці у наступному матеріалі. Марія купила хліб в одному із супермаркетів міста. Вдома відламала скибку і помітила, що всередині щось є. Як виявилось, це запечений хробак. Каже, в таку ситуацію потрапила вже не вперше. Якось купила солодощі з черв'яками. В одному із супермаркетів Тернополя я купила житньо-пшеничний різаний хліб. Коли прийшла додому і випадково, бо одну скибочку я розлупила, я побачила там щось біле. Спочатку перша думка в мене виникла, що це звичайна якась знитка. Але коли я уважно придивилася, то побачила, що це, на жаль, хробак. Це для мене не перший раз таке. Декілька років тому я вже мала таке із солодощами, коли купила вафлі «Артек». І вдома, коли відкрили діти турбинку, то побачили, що там живі хробаки. У службу захисту споживачів жінка не зверталася. Повернути покупку в супермаркет теж не намагалася, бо не взяла чек. В обласному управлінні Держпродспоживслужби кажуть, перевірити магазин чи виробника продукту не можуть, якщо людина не напише відповідну заяву. Та навіть після цього дозвіл на інспекцію можуть видати лише в Києві. Однак, зазначають, тернополяни з такими заявами звертаються рідко. Якщо ж це, наприклад, розвинулося личинки молі в шоколадних виробах, що дуже часто буває. Тут можливо, що є невідповідальне зберігання в торгівельному закладі, а можливо, це вже заражені горіхи чи заражений наповнювач прийшов на виробника. Тут потрібно перевіряти і одних, і других. Тому людина повинна обов'язково взяти з собою товарний чек, згідно якого вона здійснила цю покупку. Обов'язково, щоб було маркування. Окрім Марії, й інші тернополяни, які пригадують, що знаходили у солодощах хробаків. Бачив ситуацію з шоколадкою, шоколад? З черв'яками шоколадці, да, з цукерками не бачив. Знаходила. Що робили у такому випадку? Повертала в магазин і мені повертали кошти. Загалом цьогоріч лише четверо мешканців області поскаржились, що знайшли у продуктах сторонні предмети. Однак у Держпродспоживслужбі не змогли вжити жодних заходів, бо люди не змогли надати чек. Соломія Струс, Богдан Буденчук, Андрій Бодак, Оксана Галіяш. Вісті ТТБ. У Тернополі під колесами авто опинилася жінка. Дорожньо-транспортна пригода трапилася близько 9:45 на вулиці Руська. Водій автомобіля марки Mitsubishi Lancer на пішохідному переході збив жінку. Свідок, який йшов за метр від потерпілої, каже, що водія іномарки пропускала інша автівка. І тому кермувальник різко та швидко рушив з місця, не глянувши, чи є хтось на переході. Від удару дівчину відкинуло. Вона впала, відлетіла від цього удару, бо машина дуже швидко розігналася буквально. Його хтось там пропускав, він вирішив вклинитися в то вікно і навіть не подивився, чи хтось є на пішохідному переході і збив людину. Не можна сказати, що один водій винуватий. Ні. І пішоходи, тому що не переходять в правильних місцях. За попередньою інформацією, іномарка виїжджала з вулиці Коперника на Руську. У цей момент на перехід вийшла дівчина, яка й опинилася під колесами авто. Потерпілу забрала бригада швидкої. Водій визнає свою вину і те, що був неуважним. Попередньо кермувальник тверезий, але у нього взяли кров для перевірки на вміст алкоголю. Триває слідство. Виставку стрілецьких світлин «Герої УПА» відкрили у Тернополі у Палаці кіно.
Представлено 35 унікальних світлин, на яких зображені герої Лисоні та добровольці й волонтери, які в 1914-1918 роках боролися проти російського війська. Фотографії зібрані представниками спілки української молоді. Частину експозиції надав сумівець Володимир Бірчак. Оригінали світлин перебували у Віденському архіві УСС. Після Першої світової їх викупило братство січових стрільців Сполучених Штатів Америки. А в 90-х роках минулого століття вони опинилися у Бродах на Львівщині. Також на світлинах зображені такі визначні постаті, як підхорунжий Іван Порайко, поручник Осип Яремович і підхорунжий Теодор Бобків. Замість ялинки – зимовий букет. Виставку-конкурс з такою назвою відкрили у Тернопільському обласному центрі еколого-натуралістичної творчості. Діти з усієї області представили більше 200 робіт із натуральних матеріалів на новорічну тему. Таку виставку проводять щороку для того, щоб виховати у дітей екологічну культуру, а також збільшити багаж знань про звичаї і традиції українців. Замість живої ялинки вдома на Новий рік можна поставити чимало красивих святкових атрибутів. Це доводили школярі на виставці-конкурсі «Замість ялинки – зимовий букет». Наприклад, 14-річна Діана, що приїхала з Лановецького району, сьогодні презентує дідух у номінації «Дідух – різдвяний дух». Разом із дітьми зі свого гуртка дівчинка працювала над створенням різдвяної прикраси майже щодня впродовж 2 місяців. Розповідає, найважчим для усієї команди було сформувати дідух. Діана каже, цьогоріч приїхала на виставку-конкурс здобути перемогу. І щоб виготовити дідух, брали стеблини пшениці і формували основний сніп – голову. Оздоблювали вінком, сплетений з різних плетінок – двокінцівка, зубчатка, рогожка, 4-кінцівка, 6-кінцівка, косичка. Руки сформували жита і вівса. Зі стеблин з лакових культур зробили спідницю. Руки і спідницю оплели плетінкою зубчатка. Груди шахматкою. На долонях сидить голуб миру. Андріана зі Скала та участь у виставці бере 2-й рік поспіль. Сьогодні представляє різдвяні вироби скалицького будинку школярів. Наприклад, ось цей годинник ми робили тиждень. Було дуже багато викладено на нього зусиль, дуже багато учнів було. Це так є сувенір, і ми використали природні матеріали – шишки, мішковину та пінопласт і оздобили його декором. Усі роботи в більшості з натуральних матеріалів – дерева, сіна, соломи, шишок, жолудів, сушених фруктів, навіть солоного тіста. Свої роботи учні представляли у 3 номінаціях – новорічна композиція, галицькі сувеніри та різдвяна атрибутика і дідух – різдвяний дух. Найскладніше, звичайно, брати участь в 3-й номінації, оскільки тут треба і народознавчий аспект, і знати добре традиції, тому, власне, на сьогоднішній день виробів в даній номінації є найменше. Цього року є наймасштабніша, мабуть, виставка за останні роки, тому що до участі в виставці долучилися не тільки представники районів, але і представники об'єднаних територіальних громад. Родзинкою виставки є й те, що кожного разу конкурсанти виготовляють символ року. Напередодні 2018-го – це собака. У Тернопільському обласному центрі еколого-натуралістичної творчості, де вже традиційно організовують таку виставку-конкурс, заступник директора каже, що з кожним роком роботи стають все кращими. З кожним роком все кращі роботи, все більш удосконаліші роботи, тому що приїжджають школярі, учні з різних громад, з різних загальноосвітніх, позашкільних навчальних закладів. Вони дивляться, спостерігають за тим, як інші представляли, тобто діляться досвідом, щось для себе можуть почерпнути. І удосконалюється техніка виконання робіт, і це приємно. Найкраще відібрані роботи повезуть на всеукраїнську виставку до Києва. Також деякі роботи виставлять напередодні Різдва в Українському домі «Перемога» у Тернополі. Марта Жураваль, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ. На цю годину у мене все. Я бажаю вам мирного і сонячного неба. Побачимось!